Донецький аеропорт досі не відновив роботу о півдні. З Литовища вирушив літак, лише один літак до Борисполя. Нагадаємо, що сьогодні вранці пасажири отримали смс-повідомлення про скасування рейсів. Причини не повідомляють. У прес-служби міжнародного аеропорту Донецьк посилаються на відповідне розпорядження Державної авіаційної служби України. Вылетел один самолет, это рейс Донецк-Киев. Этот самолет прилетел вчера из Киева в Донецк, переночевал в Донецке и сейчас возвращается в аэропорт своего постоянного базирования.